Ніколи б не подумав, що стіл може бути цікавим. Для мене збирання столів завжди було дуже неприємною задачею, якої я намагався особисто уникати. Проте, коли ось цей мій стіл треба було розкрутити викруткою, не маючи шурупокрута, я взагалі зненавидів цю справу. І от мені приїжджає ось цей стіл Office Pro, і з ним моя думка про столи значно змінилась. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку, як завжди, Агностик. І сьогодні ми поговоримо про стіл з електрорегулюванням висоти. Office Pro ODI 714. З вашого дозволу, він буде стояти отам, тому що, ну, я не можу показати вам його в кадрі. Найперше, з чим ви повинні визначитись, це наскільки складно його збирати. Спойлер, взагалі не складно. Навіть якщо у вас немає шурупокрута, це питання буквально півгодинки часу, уважно розглядаючи інструкцію. Я, на жаль, не знімав цей процес, тож просто повірте мені на слово. В коробці усе складене логічно, так як ви будете його, власне, діставати звідти. Бажано все ж мати шурупокрут, бо так все ж буде трошки швидше та легше. Загалом стіл складається з двох ніжок, стільниці, що складається сама з двох частин і укріплюється посередині, і, власне, все. Ну, це якщо дуже грубо сказати, тому що під цей опис приходить будь-який стіл. З приводу використаних матеріалів тут не буде якихось откровень. Стільниця зроблена з дерево-стружкової плити та меламіну. Це ось покриття, яке використовується майже на усіх столах. І ні, вона навіть приблизно не прогинається в місці кріплення, якщо по-людськи усе зробити. Розмір стільниці 140 на 60 см. Ніжки сталеві, ще в конструкції є алюміній та пластик. Загальна вага столу невідома. Серйозно, вага не вказана ані на сайті, ані на упаковці, ані в інструкції. По відчуттям можу сказати, що одна доросла людина відносно легко може його занести в квартиру з вулиці, але все ж бажано з ліфтом. Що по особливостям? Найперше і найголовніше – це стіл з електричним приводом, завдяки якому можна змінювати його висоту від 740 мм до 1220 мм. На відміну від базових подібних рішень, тут використовуються два мотори, завдяки чому він є більш надійним і може підіймати більше навантаження. Зокрема, максимальне допустиме навантаження – 90 кг. Також завдяки використанню саме двох моторів рівень їхнього шуму значно менший у порівнянні зі схожими одномоторними системами. Це як з ноутбука, у яких три вентилятори дають більше ефективності та менше шуму у порівнянні з двома. Контролюється підйом столу за допомогою панелі, про яку ми ще поговоримо пізніше. Самі ж ніжки можна додатково відрегулювати з кожної сторін контакту з підлогою для того, щоб вирівняти їх, якщо ваша підлога трошки нерівна. Тепер давайте спробуємо відповісти на запитання, а для чого взагалі ось ці столи, які вміють змінювати свою висоту? Перша відповідь найочевидніша – це працювати стоячи. Велетенська купа людей працює набагато ефективніше саме стоячи. Взагалі, якщо заглибитись в це питання, то сидіти – це не зовсім анатомічно правильно, і наше тіло не пристосоване до такого, але то таке. Величезна кількість людей просто не можуть сидіти по 8-10 годин, як от я, наприклад, через втому у спині, наприклад. І от в таких випадках і обирається стіл з регулюванням висоти. Другий кейс не дуже очевидний – ваше крісло. Пояснюю на своєму прикладі. Я зі своїм кріслом вже майже 2 роки. З минулим столом усе було ідеально, і крісло під нього ставало чудово, і висота його була комфортна. Потім я змінив стіл на ось цей, що зараз, і він трошки менший у висоту. Не дуже сильно, так, проте це змінює усю ергономіку. І на відміну від звичайних офісних стільців, ось такі великі геймерські крісла не дуже сильно змінюють свою висоту. Більш того, змінити висоту крісла через новий стіл – це знову ж поміняти усю ергономіку і те, на якій відстані знаходяться ваші ноги від підлоги. З регульованим столом ви можете його підлаштувати саме так, як вам буде зручно. Третій варіант, за який особисто я задумався над купівлею такого столу – знімати огляди та проїздки. Без жартів, не треба постійно смикати камеру туди-сюди, вгору-вниз, і просто взяв і відрегулював сам стіл як потрібно. І от через це я взагалі не дуже хочу його повертати, бо це, ну, це дуже зручно. Для того, щоб ці зручні положення простіше було запам'ятовувати, на пульті керування є можливість, власне, запам'ятати два положення і потім звичайним натисканням його просто взяти і активувати. А ще на цьому пульті є USB-A та USB-C, що підтримують Quick Charge. І ні, це не хаб, який підключається потім до вашого ПК, це саме для наснаження пристроїв. Але це ще не все, що є на цьому пульті, адже там є можливість керувати RGB-підсвічуванням. Так, в комплекті йде RGB-стрічка, яку треба приклеїти на нижню частину стільниці, щоб воно усе там світилось, підсвічувалось і так далі. Але, як на мене, вона, по-перше, ну дуже простенька, і в двох з чотирьох варіантів підсвітки на підлогу, власне, вона світить просто світло, не кольорове, тому що, поєднавши усі кольори, виходить же ж білий, правильно? А для того, щоб побачити, що вона саме RGB, треба включати режим, який, скажімо так, хотілося б бачити більш плавним, а не ось таким ось ривками.
Цікаво ще те, що стільниця має ось такий виріз. Судячи з усього, він позиціонується як місце для кронштейнів і кабелів, щоб стіл міг стати впритул до стіни. Тобто його треба робити, щоб він був задньою стороною. Але я чомусь вирішив, що воно має бути спереду, типу це якийсь виріз для того, щоб поважний геймер ергономічніше сідав за стіл. Загалом конструкція дозволяє його ставити і так, на що натякають комплектні тримач для напоїв та гачок для навушників. Отвори для їх фіксації є з усіх чотирьох кутів стільниці, тож я не зовсім помилився, просто в мене таке бачення нестандартне. А ще в комплект входить килимок для миші. Ну, як килимок? Тут цілий килим 80 на 60. І хоча теоретична задача – це використовувати його як килимок для миші, я все ж рекомендував його в якості захисного шару. Бо ось цей меламін, як і в будь-яких столах, дуже полюбляє дряпатись чи не від повітря. А взагалі краще знайти килимок в усю поверхню. Дуже корисно. Ось таким вийшов стіл Office Pro ODI714. Пишіть в коментарі, як вам цей стіл. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.